поки я не народила, ми вирішили зустрітися. Тому поїхали. Я вийшла! Хлопець бідний побачить, як він парить скопиться. О, от так, все. Мне вчера, конечно, отаже на вулице, мне кажется, будет классно фото, потому что видео гарно выглядит. Господи. Знаете, вот этот бред селеди? Я вот такая. Ага, ага, знаю. Это селеди есть. Что все еще подумаешь? Я, конечно, мечтала. Есть поке? Да лучше. Поке пыще. Я предлагаю попку. Давай. Тут есть. А что там есть? Лемон, ботосе, уке? Да, да, да. О, ну да. А вот вы начинаете? А, да. А у нас аж 10. Дивіться на це. Мадам, мадам, мадам. Ой, там Катечка. Вийшли. Жара страшна. О, можемо сюди зайти. Заходимо. Заходимо. Дуже жарко. Це недалеко від Тайджуньок. Дівчатка скоро вже їдуть, тому вирішили зайти. Я тебе знімаю. А, не серйозно. Давай, я тебе сфоткаю. Давай, зараз сфоткаєш. Ой, ти щезаєш. О, Оля. Зараз Оля мене сфоткає. О, танці, танці, танці. Їж, їж. Щоб потім натягнутися ще? Так. Так. Тоді я цю возьму поки. Що мені не подобається в Кореї рідко оцих італіянських ці роблять пасту самі. Що просто її купують. Ну не самі її роблять, а що просто вона не як з пачки. Було б класно, якби самі робили. Ти іноді навіть підеш в якийсь дорогий ресторан, навіть і цей не дешевий. No. Але навіть якщо дорожчі, прийшли, коли в Сеулі пішли, ми з чоловіком зайшли, він такий більш-менш дорогий, а заказали. Пасту, а вона, ну чувствується, що це звичайні макарони. Так. Я дивлюся, ті, що я казала, що ютубери, ті, що подорожують. Там ті, що ніколи взагалі не виїжджали, тільки ці перші рази. І так цікаво, як вони їдуть в Європу, що все їдять і їм все солене. Все солене. Яка вам добріша паста?
Нічого така, як все. Чувствується, як його. Один, два, три. Водорослі. Дайте її. На відео зуби стають чорні. Красиво. О, чекай, слухайте. Мені якийсь перець попався. Прям кусок перця, я його прям почувствую. Він такий... Сюрприз. Ядрений. Скажемо, оця більше така до європейського стиля, а ця така до корейського стиля. Ну так. Да. Смачно поїли. Смачно поїли. І тепер ще йдемо. Знову. Ще у мене живіт. А ти там вагітна? А. Ні, це я поїла. Ти просто поїла. Я тільки Поліна казала, дивись, який в мене живіт, я поїла. А у мене такий само. Це ми з Олі наїлися, а пусть. В таку спеку ми тільки з кафе в кафе переходимо. І Оля, скільки можна? Дайте поїсти. Ну що, пробуємо? Молодичні. Давайте всі різні. Чого давай. Все, понятно. Всі повністі. Ну, желешка. Желешка. Така не дуже солодка, мені подобається. Як вона каже, сухне чи ні? Ну, щось є таке. Ну, головне, що не солодка. Дайте це. Так, кубак. Кубак смачніший. Так? А мені цього? Ні. Мені було. Мені і то. Не можу сказати. Все. Ну, в принципі, нормально. Мені все смачно. Я люблю традиційні корейські солодощі, тому що вони ще не дуже солодкі. І це ж мій стайл. Обіймаємося, Поліна. Вітаю тебе. Дякую, що зустріла нас тут душевно, як вона прийняла. Вигуляла. Я ось тільки зайшла додому, дівчата відправила. Дивіться, який дощ. Я собі вирішила, що це за дівчатками та Джон плаче. Такий дощ пустився. Ну, Кирик, і ти дивишся.